часом зами зустрілися під Міністерством оборони, під Генштабом. Вони були на перемовах. Країна. Любарець Василь, ви його дуже добре знаєте, це Врангелівська хода. Як ми хочемо вже в цих умовах, умовах війни, коли ніби тяжко з одної сторони міняти коней на переправі, з іншої сторони треба це робити, бо там усіли свині, як ми маємо здобути конкретні результати? Тому вважаємо, що на процентів 30 ми здобули певний конкретний результат, зокрема для добровольчих батальйонів. Зокрема, була конкретна розмова про легалізацію добровольчого корпусу правого сектору. Я думаю, що за пару днів це питання буде вирішуватися, ми очікуємо конкретної відповіді від адміністрації президента. І наступна наша конструктивна конкретна дія в робочих групах – задіяність відносно реформування Міністерства оборони і штабу АТО. Тому можна вважати, що наша дія тут отримала конкретний результат. Ми будемо далі дотискувати цю владу на результат, який ми хочемо від них здобути. Косатенко Тарас Петрович, сотник 24-ї сотні. Конкретних речей пан Зубко вийде і забере всю контактну групу. Що ми можемо вимагати? Чіткого офіційного звернення від Петра Порошенка і від начальника Генерального штабу, де вони мають озвучити свою позицію. Щоб ми не від наших переговорників почули, мо ми вам там щось обіцяємо. Вони зараз ввечері мають перед всім народом зробити офіційні заяви. І тоді хай народ робить висновки. Чи вони правильно сказали і зробили. Точніше, вони скажуть слова, за які вони мають бути потім відповідати. А ми вже сьогодні і завтра будемо судити по вчинкам. І якщо вони не виконують те, що вони скажуть, в офіційних заявах, тоді треба збирати Майдан і вимагати вже серйозно все. Але це, мені здається, тільки таким чином може бути. Має бути офіційна заява від Порошенка і від начальника Генерального штабу. На що вони готові піти? Які будуть ротації в Генеральному штабі? Яким чином це буде зроблено? І так далі. Будь-яка офіційна заява, але вона має бути. Сказав Порошенко, що буде зроблено це. Сказав начальник Генерального штабу в офіційному зверненні, що буде зроблено те. Ми чекаємо тоді спокійно, і якщо це не зроблено, тоді ми збираємо Майдан. Щоб у нас просто не було оцього всього напливу емоцій. І я думаю, ви самі розумієте, що люди настроєні конструктивно і насправді хочуть, щоб ситуація розв'язалася. Ми хочемо працювати в команді, але ми хочемо, щоб вони офіційно показали, що вони з нами. Що вони за наших хлопців будуть стояти і витягнуть їх звідти. Що вони приберуть всіх цих криз Генерального штабу. Це, ви його знаєте як на фоні. Це правий сектор. Заставнюк.